ще медали на Полтавщині. Що робиться державна адміністрація для того, щоб сприяти цьому? Ну, на жаль, зараз можемо подивитися, в яких залах, на жаль, тренуються спортсмени. Ми перед тим, як вони виїжджали на Олімпіаду, проводили такі збори із тренерами, із віце-президентом Федерації боксу України і визначали ті потреби, які конче потрібні зараз спортсменам. Це і нові зали, це і обладнання, це і спортивне знаряддя, це там перчатки тощо. Ну, це саме найнеобхідніше. Ми виступили з ініціативою прийняти обласні програми, які будуть підтримувати спортсменів. І одна з таких програм ми будемо входити з пропозицією на сесії, яка відбудеться у вересні, виділити кошти, так би мовити, переможні кошти для наших спортсменів, олімпійців, їх у нас 3-4 медалі у нас. І ми зараз акцентуємо увагу на розбудові спортивної інфраструктури. Нові зали, нові басейни, нові можливості, скажімо так. Ми маємо зробити дуже гарну інфраструктуру і потім виходити.